Виникнення та поширення християнства, передумови виникнення християнства. Після розгрому повстань скорених народів, рабів і бідноти в другому першому столітті до нашої ери, пригноблені версти римського суспільства опинилися в ще складнішому становищі. Зневірені люди розмірковували над запитаннями, що робити знедоленим людям, де знайти порятунок від важких умов життя. Античні філософи навчали, що Сонце, земля, вогонь це явище природи, а не Боги. Боги були жорстокими, вередливими і мало чим відрізнялися від людей. Перші кроки християнства. Релігія євреїв, юдаїзм. мала риси, що привертали до себе увагу людей. Це монотеїзм, віра в єдиного Бога, а також віра в те, що настане день, коли на землі з'явиться месія, рятівник, помазник Божий, і врятує свій народ від римського рабства. У Палестині, де жили євреї, численні юдейські секти, пропонували людям різні ідеї. З таких сект і виросла нова релігія християнство. Християнство одна з трьох світових релігій разом із буддизмом та ісламом. Основа віровчення віра в Ісуса Христа як втілення і вияв Бога зі шестя на землю Сина Божого для спасіння людства від гріха. Християни послідовники вчення Ісуса Христа. Розповіді про життя і вчення Ісуса Христа викладено в Євангеліях у перекладі з грецької це слово означає блага звістка. Перші християнські громади та церкви. Християни в кожному місті створювали свою організацію общину, громаду вірян. Перші християнські общини в Першому столітті складалися переважно з пригничених верст населення, рабів, збіднілих селян, міської бідноти. Вони не тільки разом молилися, а й допомагали одне одному. Організацію християнських громад почали називати церквою. На чолі християнської громади стояв єпископ. Керівник великої громади називався патріархом від латинського патер-батько. У часи гоніння християни для здійснення обрядів збиралися таємно, зазвичай вночі. Першим притулком християн у Римі були катакомби, підземні ходи природного або штучного походження. У підземних кімнатах ховали померлих і відправляли релігійні поминальні обряди. Християнство було відкритим для кожного бідного і багатого римлянина і варвара, і воно швидко поширювалося. Поступово християнство стало головною релігією Римської імперії. Гоніння на християн припинилося, і згодом самі імператори прийняли християнську віру. У 313 році римський імператор Константин видав закон, яким визнав християнську релігію. Сам він також прийняв християнство. Центром християнства був Рим, а римського патріарха почали називати Папою Римським. У 394 році імператор Феодосій затвердив едикт указ християнство стало державною релігією Римської імперії. Поширення християнства викликало в послідовників нової релігії відверте неприйняття гладіаторських боїв. Вважається, що забороні ігор значну роль відіграв трагічний випадок, що стався в 404 році під час бою гладіаторів на арені колізею, коли під час фінального етапу поєдинку Переможець сутички готувався завдати останнього удару поваленому супротивникові на арену амфітеатру з метою зупинити розправу вибіг чернець, натовп що жадав крові, закидав камінням благородного християнина. Історія зберегла ім'я людини, яка прийняла мученицьку смерть аль-Махус, більш відомий як святий Телемах, вражений трагедією імператор Флавій Гонорі Август заборонив бої гладіаторів у Римі. А ченця Аль-Махуса було приєднано до Лико Святих.